Ще до однієї цікавої інформації про новину сьогодні, яку повідомляли зранку, про влучання по кількох мостах між Херсонщиною та тимчасово окупованим півостровом. І стало відомо, що трішечки сьогодні пошкодився Чонгарський міст. І ось в мережі вже з'явилося відео моменту удару. Зараз попрошу його вам показати. Воно насправді не дуже хорошої якості, але при тому видно саме влучання по мосту. І, як бачимо, начебто ось так одним влучанням це все відбулося, тому що пропагандисти вже там розповідають про десятки запущених ракет. Ну, але маємо те, що маємо. Додам ще інформації, що взагалі відомо про цей міст. Як повідомляють російські телеграм-канали, українська армія нібито атакувала переправу далекобійними ракетами «Storm Shadow». Міст пробитий у двох місцях. Пошкоджено також і дорожнє покриття. Речник голови Одеської ОВА Сергій Брачук переконаний, що є кілька версій того, що тут сталося. Серед причин, зокрема, міг бути землетрус в тимчасово окупованому Криму, ну, тому що повідомляли, що там зафіксували поштовхи неподалік Севастополя. Інша версія, що через міст, через Чонгар нарешті почав, що міст почав нарешті розміновуватися самостійно. Ну, або ж, як каже керівниця прес-центру Півдня Наталія Гуменюк, що, мабуть, почався шторм. Ми попереджали, що штормити буде, і ось, можливо, такі наслідки цього шторму. У головному управлінні розвідки прокоментували ураження Чонгарського мосту, через який окупанти раніше переправляли військову техніку з Криму, і у розвідці зауважили, що аналізувати те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях щодо військової доцільності, будемо вже після звільнення цих територій, і це обов'язково станеться. А з приводу ось таких подій, які там трапляються, то Андрій Юсов сказав, далі буде. Ну, тобто, що це все буде відбуватися надалі. Ну, але щоб ви розуміли, наскільки це важливо, важливо вразити цей міст, тому що Крим з Херсонською областю взагалі з'єднує три дороги. Дві в районі Армянська через Каланчак і Чаплинку, і одна в районі Джанкоя, от, зокрема, через Чонгар. Сама дорога через Чонгар зручна для перевезення військової техніки у Запорізьку область, і ось ця дорога і була сьогодні атакована. Звісно, що в Криму ось ця окупаційна влада, вже радник Аксьонова заявив, що у зв'язку з пошкодженням Чонгарського мосту транспортні потоки переорієнтувалися на пункти пропуску Армянськ та Перекоп. І кажуть, що ну, це взагалі для них нічого не значить, що начебто все нормально, відбудуємо, відновимо. Ну і, в принципі, так само сьогодні про це сказала і Скабєєва. Послухайте. Удар по мосту через Чонгар не случайен, именно через него проложен наиболее короткий путь до Мелитополя. В условиях активности ВСУ на запорожском направлении с уверенностью можно сказать, что таким образом ВСУ пытались сорвать снабжение российской группировки. Для понимания, Крым с Херсонской областью соединяют прямо сейчас три пункта пропуска. Два в районе Армянска и один в районе Джанкоя. Сбой в работе одного из них, разумеется, не может кардинально нарушить транспортную логистику сухопутного транспортного коридора, но точно так же, мы помним, ВСУ начинали свою Херсонскую операцию. Тогда били по Антоновскому мосту. Пока идет обследование конструкции Чонгарского моста, водители просят выбирать для поездок в Запорожскую и Херсонскую области маршрут через Армянск. По идее, такие действия Киева должны привести к незамедлительному ответу. Накануне, мы помним, Шойгу предупредил, что обстрелы территорий вне зоны СВО, включая Крым, повлекут за собой удары по центрам, как он выразился, принятия решений на Украине. Так что ждем. Ну, як ви почули, що новина про бавовну у Чонгарі викликала бурхливу реакцію не лише у Скабєєвої, а взагалі у росіян, бо вони почали одразу ж писати, що давайте все бити по центрам прийняття рішень. Багато хто вимагає ударів у відповідь по території Великої Британії, бо вони ж говорять, що це ракетами «Storm Shadow» начебто завдали цих ударів. А деякі бачать паралелі з ударами по Антонівському мосту, ну, тому що дійсно дуже схоже, і Скабєєва також про це згадала. Ну, але є ще один пропагандист на російському телебаченні, Голованов, і от він, я навіть не повірила, коли він це сказав, що ось ураження цього мосту насправді є серйозною загрозою для них. По сьогоднішньому удару, давайте ми покажемо Чонгарський мост.
Это административная граница между Херсонской областью и Крымом. Выглядит он сейчас так. И вот уже поискали такие данные, что это исключительно серьезная угроза для сухопутного коридора в Крым. По мосту шло до 70% грузов. Крылатые ракеты «Шторм Шэдоу» до этого били враг по городу. Враг настроен серьезно загрузить нашу систему ПВО на севере Крыма. С этим придется что-то делать. Дорога через Армянск – это кризисная временная мера. Этот маршрут многократно хуже. Но обещают, что восстановят в ближайшие дни. Вот это дорожное полотно, все заработает в прежнем режиме. Но понятно, как бы будущее, что враг настроен очень серьезно бить по инфраструктуре. К сожалению, этот мост, скорее всего, что может ждать судьба Антоновского моста, по которому регулярно системно и методично наносились удары. Но теперь нам придется решать уже не политические, а военные задачи, там и по той же инфраструктуре удары. То есть вот Одесский порт, например. Цивильных людей. Зараз вы закликаете бити вже там по... Ну, чуєте, говорить Голованов, давайте вирішувати військові питання. Тобто, а що ви робите понад рік на території нашої держави? То були політичні питання, ви вирішували, коли були по центрам ухвалення рішень, коли ви б'єте по будинках цивільних людей. Зараз ви закликаєте бити вже там по портах та по військових базах. Ну, ось-ось. А кому ви там розповідали, що ви тільки б'єте військову інфраструктуру і ніяк не цивільну? Ну, але сьогодні вийшов так само в ефір і головний рупор Кремля Соловйов, і він назвав причину, чому взагалі відбулася ось ця бавовна у Чангарі. Слухайте. Ну, как дела? Как дела обстоят? Насколько тяжело, сложно? И день такой тяжелый. Видишь, эти еще и вчера по Новой Каховке опять прилеты. Сегодня в 5 утра по мосту между Крымом и Херсонской областью «Шторм Шэдоу». Там ясно, для чего они хотят, чтобы мы сегодня нанесли удар по Киеву, чтобы они сказали, вот, в 41-м году, 22 июня Киев бомбили, и сегодня Киев бомбят. Все понятно, для чего они делают. Ну, це така версія Соловйова, тому що він знає, що відбулося 22 червня, і сьогодні у нас день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни, а він говорить, що начебто ми будемо це робити навмисно, щоб потім звинувачувати, що Росія знову нападає на Україну. Ну, Росія напала на Україну ще в 2014 році, хочеться нагадати йому. Але вийшов із заявою і Сальдо, усім відомий так званий губернатор Херсона, і він сказав взагалі, що відбувається, що йому все відомо, і що вони вже готові робити удари по нашій території, і не тільки нашій. Слухайте. Очередное бессмысленное действие по указке из Лондона, сделанное киевским режимом. Это ничего не решает для результатов спецоперации. Это совершенно безглуздо, такое слово есть в украинском языке. Так, просто вот навредить. Сегодня именно 22 июня. Это намек на что? На то, что есть начало конца для киевского режима прежде всего. И еще один пламенный привет. Координаты мостов в Одесской области, в молдавских Джурджулештах, которые были в составе Украины, но переданы на Дунае для режима Ющенко в свое время еще. Все эти координаты известны. Поэтому будет скоро ответ очень серьезный. Похожий Сальдо говорить, що все йому звісно, що все по указанню Лондона. Ну, а чому про Вашингтон тоді вже не згадав? Але йому звісно одно, а нам звісно, яка була доля у стріма Усова, коли так само. Ну, ось точ-точ так само він записував відео на Антонівському мосту. І ми пам'ятаємо, що потім сталося з тим колаборантом, тож, можливо, така доля чекає і на Сальдо. Ці всі розрушення нічого не рішають. В пользу того, что что-то говорит о том, что нацисты ворвутся в Херсон. Это ничего не решает для результатов спецоперации. Вони навіть не захотіли змінювати текст. Ну, а навіщо? Все одно історія повторюється.